проповідник один із зібрання йшов і в душі сумував. Члени церкви байдужі, сам зовсім став безсилий, повні слова нема. Хлопчик ось при дорозі, що себе забавляє, на колінах стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах найкраще. Ось він думати став над словами, що чув, небо хлопчик все знав. Скоро день проминає, темна ніч вже вітає, а заснути не міг. Все забути бажав, інших дум він шукав, та спокою не мав. Перед ним те дитя все стоїть, промовля, на колінах найкраще, на колінах найкраще, на колінах найкраще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах найкраще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог Духа зіляв, членів всіх об'єднав. У байдужих людей ревність знов запалив, каганці засвітив. Пастор духом ожив, хлопця він похвалив, на колінах найкраще, на колінах найкраще, на колінах найкраще. Чи в добрі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах найкраще. Слава.